Натуральний шампунь, який гарно піниться та промиває волосся, це знахідка. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами перевіреним рецептом шампуню на основі амінокислотних пар з додаванням натуральних кондиціонуючих компонентів. А ензими у складі будуть надавати легко пілінгуючу дію на шкіру голови. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Додивляйтесь це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте мені коментар, як зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення шампуню мені потрібен ось такий набір інгредієнтів. Купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Мій шампунь складається з двох фаз, і для початку я змішаю всі поверхнево-активні речовини. Я беру стакан, де в мене відміряно 20% аніонного пара Хостапон, і додаю до нього сумішевий пар Glucotane Liquid Flex в кількості 18%, який вже складається із неіоногенного та амфотерного пар. Перемішую їх до однорідності. Та додаю загущувач для шампунів Crotix Liquid в кількості 2%, який легко вводиться у формули та дозволяє створювати прозорі готові засоби. Також до пар я додаю Tegosoft в кількості 2% для підвищення піноутворення та пом'якшення піни. І далі я гарно все розмішаю та поставлю на гарячу водяну баню, але не нагріваємо вище 40 градусів Цельсію. Після чого я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і розчиняю в ній 0,1% хелатору Dermophil PA3, який покращує піноутворення шампунів, особливо в умовах жорсткої води. Далі розмішуємо і також ставимо на гарячу водяну баню до повного розчинення і прогрівання до температури приблизно 40 градусів Цельсія, але не більше. І далі по черзі я додаю 2% гідролізату кератину Protein Cashmere для догляду за волоссям, 2% іноліну для кондиціонування волосся, 3% бетаїну для зволоження волосся і 3% ензимів папаї та манго пап ангоензим якраз для ефекту кератоліку. Далі розмішуємо і також ставимо на гарячу водяну баню до повного розчинення і прогрівання до температури приблизно 40 градусів Цельсія, але не більше. А тим часом в гарячий пар додаємо 1% фітостеролів гірчиці Patassens Cramбісол для живлення та відновлення волосся, 0,7% консерванту Eoxyl PE 9010, та 0,5% софтісан як натурального рослинного кондиціонуючого компоненту і натурального аналогу полікватерніуму. І ретельно все це перемішуємо в гарячих поверхнево-активних речовинах до повного розчинення компонентів. Якщо ви бажаєте додати якийсь аромат, віддушку чи ефірну олію, її додавати потрібно саме на цьому етапі, тоді розчинення буде найкращим. Далі я беру фазу номер 1 з поверхнево-активними речовинами та іншими компонентами, відправляю її на магнітну бішалку, додаю магніт і поступово додаю фазу номер 2, де у воді розчинила всі активні компоненти. Хотіла додати, що я прогріваю обидві фази для того, щоб в подальшому шампунь не розділявся на дві фази, як часто ви нам пишете в коментарях. І саме така комбінація поверхнево-активних речовин та загущувача дає мені ідеальну консистенцію і пінку. Якщо ж ви не хочете додавати ензими, тобто ви хочете створити просто доглядовий шампунь, ви можете виключити компонент PAP Angoenzyme і на цих 3% додати або інший актив, або просто збільшити водну фазу. В кінці ми, звичайно ж, повинні перевірити рівень pH нашого шампуню. І, як ви бачите, він виходить при такій формулі достатньо високий. Тому зараз з допомогою розчину або молочної кислоти, або лимонної кислоти, за вашим бажанням, ви опускаєте даний рівень pH. Я буду коригувати його до значення 5,5. І саме тоді ви побачите, як ваша формула буде загустівати. Після коригування pH в мене вийшов ось такий шампунь. Я так активно його перемішувала, що збила його до ось такої пінки. У вас так також може вийти, але шампунь постоїть буквально один день і стане гарним і прозорим.
Бажаю всім успіхів у повторенні цієї формули і не забувайте повертатися з відгуками про ваші результати. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відеоуроках.